8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Трьох українських військових поранено на сході минулої доби. За повідомленням штабу операції Об'єднаних сил, ситуація там лишається складною. Загалом за минулу добу ворог 26 разів порушив режим припинення вогню. Російсько-окупаційні війська застосовували заборонену зброю, міномети калібрів 120 і 82 міліметри та артилерію калібру 122 міліметри. На Луганському напрямку найактивніші бойові дії тривали в районі Новотошківського, на Донецькому – в районах Новоселівки, Другої та Кам'янки, на Маріупольському – біля Чермалика, Павлополя та Водяного. Підрозділи об'єднаних сил були змушені відкривати вогонь. У відповідь. Бориса Германа, підозрюваного в організації замаху на вбивство журналіста Аркадія Бабченка, арештували на 60 діб. Таке рішення Шевченківський райсуд столиці ухвалив напередодні ввечері. Про взяття Германа під варту клопотали прокурори. У суді вони заявили, слідство має достатньо доказів причетності Германа до злочину. Це, зокрема, покази кількох свідків. А от адвокати підозрюваного всі обвинувачення відкидають. Сам Борис Герман заявив, співпрацював з українською контррозвідкою. Втім, жодних доказів цього він не надав. Його захисники тепер оскаржуватимуть запобіжний захід. Аркадій Бабченко може отримати українське громадянство. З такою пропозицією до нього звернувся Петро Порошенко. Про це президент заявив на першій прес-конференції після інсценування смерті журналіста. У Бабченка вже є посвідка на постійне проживання в країні, а члени його родини подали необхідні документи. Журналіст також розповів, як готувалися до інсценування його вбивства. Використовували свинячу кров, а перед нападом над його зовнішнім виглядом попрацював гример. Я дав доручення голові служби безпеки. Мене не сразу убедили, я не сразу повірив. Звісно, приходять якісь люди, говорять, чувак, от тебе хочуть грохнути. Звісно, ти спитуєш недовір'я, що за люди, чому за люди. Ну, во-первых, встреча состоялась с участием моих знакомых. Они сказали, что они с этими людьми были на войне, они их подтвердили. Безусловно, были сомнения. Но потом первая встреча, вторая встреча, третья, пятая, десятая, начали процессуально все это дело оформлять. Процессуально начали оформлять на первой же все это встреча. Ну и в конце концов я увидел, что люди работают, и начал им доверять. Олександра Кольченка змушують узяти російське громадянство. Про це проєкту «Крим Реалії» розповіла мати активіста. Напередодні незаконно засуджений у Росії українець Олександр Кольченко оголосив голодування з вимогою звільнити режисера Олега Сенцова. Про це повідомив адвокат Кольченка Андрій Лепьохін. Сам Олег Сенцов голодує вже 19-й день. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів, утримуваних на території РФ. Нагадаю, Сенцова та Кольченка затримали представники російських спецслужб у Криму у травні 2014 року. Їх звинуватили в організації терактів на окупованому півострові. Сенцова засудили до 20 років колонії суворого режиму, Кольченко отримав 10 років. Обидва своєї провини не визнали. Гамбург, Берлін, Вроцлав, Дублін, Лондон та ще 28 міст у 19 країнах світу сьогодні і завтра приєднаються до акції на підтримку режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів, яких незаконно утримують у кримських та російських тюрмах. Активісти планують переурочити демонстрації до чемпіонату світу з футболу, який стартує в Росії 14 червня. У такий спосіб планують показати іноземним гостям, як порушують права людини в країні, яку вони мають намір відвідати. Цього тижня такі акції вже відбулися у Парижі та Лісабоні, а у Нью-Йорку на Таймс-сквер активісти влаштували справжній перформанс. Час спливає. І з такими словами звернулися до громадськості його учасники. У руках тримали плакати з написами «Звільніть Сенцова». Решта в одязі в'язнів сиділи на асфальті, а в руках тримали пісковий годинник. В Україні сьогодні офіційно стартує пляжний сезон. Утім, якість води в багатьох водоймах викликає у медиків занепокоєння. Зокрема, фахівці Київського лабораторного центру не рекомендують відпочивати на половині столичних пляжів. Чому? З'ясовувала Ольга Клюєва. Дуже жарко зараз на вулиці і приходиться все одно купатися. Майже напроти цього пляжу під мостом метро активісти виявили ось такий нелегальний каналізаційний стік. Але про якість води більшість відпочивальників просто не замислюються. Вода не дуже чиста. Слышали. І вас це не смущає? Коли жарко, купатися все одно где.
Від початку травня під час досліджень якості води в столиці регулярно виявляють збільшення хвороботворних мікроорганізмів. Зокрема, вміст кишкової палички зашкалює на половині популярних столичних пляжів. Комунальні служби звітують про їх облаштування, просіювання піску, утім на якість води в Дніпрі вплинути не можуть. З водою ми нічого не зробимо, річку Дніпр ми не замінимо. Є у нас в мегаполісі антропогенне загрізнення. Фосфати, різні рівнестоки попадають і тому подобне. На 20-30% перевищення бактерій кишечної палички. Це не смертельно, не заразно. Відомо також, що вимоги українського МОЗу до якості води суворіші, ніж у європейських країнах. Тож купатися в забрудненій воді чи ні, кожен вирішує сам. Далі сам чоловік для себе робить вибір. Тобто він готов ризикнути. И посмотреть на результат потом, либо нет. То есть запретить мы не можем. Мы же не можем там поставить оцепление и сказать, нельзя купаться. Дальше люди для себя сами выбирают. Предупреждение есть, везде все написано, красный флаг висит. Тим часом медики попереджають, з підвищенням температури води кількість небезпечних бактерій у Дніпрі зростатиме. Разом із загрозою отримати проблеми зі здоров'ям. Ольга Клюєва, Андрій Костюк, новини, телеканал «Інтер». Прем'єр-міністр Грузії Георгій Квірікашвілі відмовився йти у відставку на вимогу протестувальників. Водночас запевнив, що МВС знову почне розслідування справи про вбивство двох підлітків, яке стало причиною протестів. Нагадаю, напередодні жителі Тбілісі вийшли на акцію під будівлю головної прокуратури. За даними місцевих ЗМІ, зібралося близько 20 тисяч люду. Вимагали переглянути судову ухвалу в резонансній історії про торішнє вбивство двох підлітків. Засудили підозрюваних лише за одну смерть. Друга справа лишається нерозкритою. Протестувальники переконані, злочинці на волі, бо їх покриває влада. Через масові демонстрації генеральний прокурор Іраклій Шотадзе пішов у відставку. У Хорватії поліція відкрила вогонь по автобусу з мігрантами. 9 людей, серед них 2 дітей, поранені. Діти нині в критичному стані. Інцидент стався після того, як водій, незважаючи на попередження правоохоронців, намагався прорватися через блокпост поблизу міста Задар після перетину кордону з Боснією. Загалом у мікроавтобусі їхало 29 людей, здебільшого афганські та іракські нелегали. Торговельна війна почалася. Сьогодні набули чинності нові тарифи США на імпорт металів. Обмеження стосуватимуться сталі та алюмінію з країн ЄС, Мексики та Канади. У Вашингтоні пояснили, не змогли домовитися з Брюсселем. Переговори з Мексикою і Канадою щодо нових умов для зони вільної торгівлі теж затяглися. У ЄС відреагували миттєво. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав такий крок неприпустимим і пообіцяв заходи у відповідь. Це чорний день для світової торгівлі. Євросоюз не може не відреагувати. Тому ми негайно звертаємося до СОТ для вирішення спору і збираємося вжити заходів у відповідь. Ми можемо зробити те саме, що й вони. Навіть якщо ЄС відповість тим самим і інші країни так вчинять, це менш відсотка від обсягів нашої економіки. Впродовження мит на американські товари не означає, що їх не продаватимуть. Думаю, наші союзники з часом заспокояться і змиряться з цією думкою. У Данії жінкам заборонили носити нікаб та паранджу в громадських місцях. Це традиційні ісламські накидки, які закривають усе обличчя, крім очей. Відповідний закон набуде чинності з 1 серпня. Тих, хто його порушить, штрафуватимуть на 150 євро. У данському уряді наголошують, закон не спрямований проти релігії і не забороняє хустки, тюрбани або традиційні єврейські головні убори. Таке табу вже діє в Австрії, Франції та Бельгії. Натомість правозахисники схожі заборони оцінюють вкрай негативно. Наразі все. Більше новин у випуску о 9 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.